літають винні роки, як птахи. Та життя широке поле треба перейти. Суботу 3 лютого відбувся ювілейний творчий вечір «Одна єдина на землі» відомого українського композитора і співака Ігоря Білика. Я цей концерт присвячую моїй рідній землі, яка зараз у війні, яка зараз в ранах. Я хочу, щоб Україна якомога швидше перемогла, щоб ми перемогли і щоб Україна розправила крила. Я присвячую цей концерт своїй державі і в ньому прозвучить дуже багато патріотичних пісень. Пісень про війну, пісень про Україну. Дуже велика кількість виконавців зголосилися приїхати на цю програму. Яскрава концертна програма, яка вдало поєднала лірично-ніжні, мелодійно-журливі та запальні пісні, зібрала на свято талановитих виконавців та колективи з усієї України. Наш хор приїхав, щоб привітати його на сцені виконанням двох його пісень. Я щасливий, що ці обидві пісні написані на мої слова. Буде прем'єра пісні «Чорна плахта» і буде ще колядка Ігоря Білика. Дуже приємно, що вперше в такому концерті приймає участь заслужений академічний Закарпатський народний хор. І ми виконаємо навіть багато творів прем'єрних, які вперше сьогодні будуть звучати в нашому виконанні. І це і акапельні твори, і твори з оркестром. Саме через мистецтво, зокрема через пісні, люди можуть більше дізнатися про культурні надбання нашого краю, каже Степан Галябарда. Це свято і для нас, тих, з ким він працює, тому що складний сьогодні час і не така можливість у кожного десь виступити, десь себе показати. От, у мене більше 200 пісень написаних з різноманітними композиторами всієї нашої держави. От, а з Ігорем Біликом у нас більше 10, по-моєму, 12-14 пісень. І сьогоднішньому вечорі буде звучати 6 пісень Ігоря Білика на мої вірші. Ювілейний творчий вечір Ігоря Білика зібрав на одній сцені його друзів, учнів та шанувальників творчості видатного композитора. Ігор Михайлович якраз один з небагатьох тих, хто пише пісні і для дітей, і для дорослих. Він пише романси, він пише патріотичні пісні. Небагато композиторів в Україні, які, власне, пишуть пісні для дитячих українських мультфільмів, для безпосередньо для маленьких дітей. А ще дуже приємно, що Ігор Михайлович сам є педагогом. Він виховує молодь, він не тільки пише пісні, музику створює, але він також і є викладачем вокалу. Його діти займають гарні місця призові по всіх фестивалях і в Україні, і за кордоном. Протягом концерту виконавці дарували всім присутнім неймовірні емоції та враження, а глядачі щедро віддячили артистам оплесками.